Комітет питань безпеки і оборони повністю закінчив роботу до другого читання для підготовки закону 7163 про особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях в Донецькій та Луганській областях. Майже 300 правок враховані. Більше того, я звертаюся до всіх голів фракцій, прошу вас ознайомитись з цілісним законом, тому що там дуже багато посилань на міжнародні норми. Всім головам фракцій воно розіслано, і я дуже прошу не уважно ознайомитись, тому що дуже складна юридична конструкція і вибивання будь-яких тез звідти, воно приведе до незбалансування закону. Я надію, що до нового року ми приймемо цей законопроект і поставимо крапку в цьому важливому питанні. Також хочу звернутися просити підтримку закону про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків під час проходження військової служби. Це таки дуже резонансний закон. Ми його підготували, він стоїть в порядку денному. Прошу вас підтримати. І, Андрій Володимирович, звертаюсь до вас. У нас вже півроку не розглядається соціальний захист військовослужбовців. Це 62/68/1/2. Прошу все-таки поставити його як першочерговий і найближчим часом розглянути. Дякую за увагу.